Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже почесний, крутий гість. Давно вже якось не встигали перетнутися, бо у людини, яка сьогодні у нас надала нам честь з ним поспілкуватися. Насправді дуже багато роботи і основної, і волонтерської, тому відповідно його отловітити не так-то легко. Але іноді всі зірки сходяться, і цей момент настав. Отже, у нас сьогодні в гостях дуже відомий український науковець, популяризатор науки, я би сказав, дуже популярний в хорошому сенсі науковий блогер, чи як сказати, блогер-науковець. Чи блогер, хренове слово, просто популяризатор науки, коротше, так, по-совєцьки хай прозвучить. От. І дуже відомий український волонтер Антон Синенко. Привіт, пане Антоне. Привіт. Ну, погодься, блогер-науковець хреново звучить. Ні, ти знаєш, я завжди кажу, що мені не подобається слово блогер, але я завжди, знову ж таки, підкреслюю, що окей, якщо вам треба підписатися на блогера, щоб читати про науку, окей, я буду блогером. Ну, насправді, просто я ж кажу, якщо раптом ви забули, хто такий Антон Синенко, то, ну, окрім того, чим він відомий дуже науковець український, але з 24 лютого він активно зайнявся волонтеркою. Це саме ті люди, які чи не перші почали вивозити людей з Ірпеня. Ну, власне, ми з Антоном про це вже говорили, про ці всі їх пригоди тодішні веселі, коли там вони під мостом оцим знаменитим змушені були потім ховатися, коли їх машину розбили, там було багато різних історій. От, ну, Антон продовжує займатися допомогою Збройним силам, тому я пропоную розпочати про волонтерку, а далі вже перейдемо до науки, бо дуже хотілося б з тобою багато невеселих питань, насправді, обговорити, але тим не менше. Напевно, найголовніше питання. Чи не відчуваєш ти в повітрі знов повернення 15-16 року, коли народ почав втомлюватися, менше грошей дають на волонтерку, типа, ну, війна, да, ну, вже ж, вроді, як це далеко, і вже місяць ракетного великого обстрілу не було, ну, як це, може, потім. Чи ні? Знаєш, з одного боку, дійсно, кількість донатів, вона падає. Але це системний процес в тому плані, що це не зараз почалося, і навіть не вчора, а просто, ну, видно, що люди виснажуються, у людей закінчуються їхні запаси. Економіка, очевидно, стагнує. Ну, тільки, мабуть, там, в доповідях податкового нашого комітету, там все нормально, там, і, як це, гуся можна ще щипати, да? Ну, да. От, але реально у людей ситуація дуже скрутна. Але, от, скажімо, по кількості донатів і залученості людей до підтримки волонтерської діяльності, я можу сказати, що кількість людей не падає, а, можливо, навіть збільшується. Mm. Тобто... Просто денег ні, да? Да, ну, розумієш, тобто, от мені на телефон приходить, от, буквально перед ефіром, що мені там прийшло 100 гривень, там, 50 копійок. Ну, клас. А один раз мені прийшло 26 гривень. І так постійно, знаєш, такі маленькі донати, це сила маленьких донатів, так. І вона реально працює. Мене дуже тішить, коли там журналісти, медіа, ЗМІ, вони підтримують цю тезу, і там, неважливо, донатять мені чи моїм колегам-волонтерам, але сам факт тому, що маленькі донати, вони реально працюють. Краще... Стабільніше, але... Менше, але стабільніше. Менше, але стабільніше, так. Тому що це дозволяє робити якесь планування. Тому що коли приходить одна велика сума, а потім довго нічого немає, ти не можеш нічого нормально спланувати. Тому люди виснажуються, але люди продовжують підтримувати Збройні Сили, продовжують підтримувати волонтерів. Але тут є така невеличка пастка, тому що все ж таки ми говоримо... Ну, я конкретно кажу про якусь свою маленьку фейсбучну там бульбашку, яка там читала про науку або читала про наші евакуації з Ірпеня, і вона нас підтримує. І, можливо, це стосується багатьох волонтерів. Тобто це такі, скажімо, свідомі люди, які розуміють, що, на жаль, держава не може закрити всі питання по армії. Дай Боже, щоб вона закривала там питання по снарядах, по паливу, по літакам. Це і дуже... по зарплаті можна? І, да, дуже дякую. Так, да, і по дуже зарплаті дякую. Те саме. Але питання тих само пікапів, якими, наприклад, я займаюся, тобто, ну, воно не закривається системно Міністерством оборони. І ніколи не закриється. Да. Але до твого питання щодо того, чи відчувається щось на кшталт 14-15-го року. 15-16-го вже. 15-16-го, да, так. Да. Коли у нас все перетворилося в таке АТО, це назва сама в собі. В принципі, от я слухав декілька інтерв'ю там, того самого Матяша, Сайгона і так далі. Тобто, як солдати це відчувають, що вони дуже не занепокоєні тим, що їм здається, що от зараз лінія фронту якось стабілізується, всі звикнуть, оця повісточка возникне, ти звідки, з Бахмута, а я тебе туди не посилав, ти йди в свій Бахмут. Типу, чи такого... треба просто морду бити одразу з ходу, важким предметом за такі я не знаю, що вас до насилля можна закликати. Треба. А, треба. Треба. Да? Ну, чувак, а для чого ми тут зібралися, Антоне, господи. Ні, насправді, да, такі люди заслуговують на найжорсткішу відповідь, тому що очевидно, що вони тупі. І вони не розуміють взагалі, завдяки чому вони сидять в Буковелі. От, і, ну, принаймні,
спілкуватися таким чином з бійцями, які там перебувають на якійсь реабілітації, це демонструвати максимально рівень свого невігластва і взагалі нерозуміння ситуації, що в країні коїться. Але оця стабілізація ситуації, мені здається, що це традиційно нормальна штука, що люди такі сприймають, а, ну, в принципі, все стабілізувалося, можливо, далі там нічого не буде. Але як показує практика, що Росія все одно, вона зробить щось таке, що знову наше суспільство трошечки буде шпиняти, і я дуже, як і всі, сподіваюся на майбутній український контрнаступ. Це щось таке, знаєш, із розряду там, ну, але він прийде. Друзі, але він прийде, так. Обов'язково прийде, так. Да. Ну, до речі, я взагалі думаю, раз давно не було обстрілів, значить, вони просто готують великі, от і все. Може бути, я в цьому щось не маю. Я, до речі, починаю непокоїтися реально, коли дуже довго немає такої нормальної ракетної атаки, я такий, так, скільки ж вони ракет назбирали? І ти такий вже починаєш нервувати. Ну, ти згадай літо минулого року, коли в Києві взагалі там місяцями навіть повітряної тривоги не було. Так, було таке. А потім 10 жовтня. Оп! Зразу, да. І всі такі, уй! Ой, а що, війна є, да? Правда? Правда, війна є. Да, було таке. Я пам'ятаю дуже добре цю реакцію людей. Всі так здивувались чомусь. А чого ви дивувались, друзі? В Харків з'їздять кожен день і дізнаєтесь. От. З приводу волонтерки ще хотів тебе спитати. Дивись, такий момент. Ну, те, що з автівками, понятне діло, ніколи питань вирішуватись не буде. Вон зараз наші великі колеги з «Повернись живим» тепер, я так розумію, взагалі почали тупо просто з виробником домовлятися і закупати. Молодці. Ну, я не знаю, як уже по-іншому це робити. Я так розумію, що з БУшними тачками дуже велика проблема, тому що їх просто Європа вже виснажує. Європа порожня. Ні, ми маємо правду казати, що Європа порожня. Трошечки там лишилося ще на півночі Європи. На півдні в Британії є тачки, але Європа базова, континентальна, абсолютно порожня. Те, що лишилося, скільки ж тачок завезли вже? Десятки тисяч? Я не знаю, це треба до умитників, мабуть, спитати. Я думаю, що сотні тисяч, якщо сотні чесно. Тисяч. Я думаю, що сотні тисяч. Слухай, ну якби вони всі були, ну я розумію, що дуже багато побило на фронті і так далі, ну. Побило дуже багато. Дуже багато. Дуже багато. Слухай, ну, я не буду казати, які підрозділи, але от підрозділи, які я знаю особисто, вони можуть за день втратити 3-5 машин під час обстрілу. Легко. Легко. Абсолютно. І це ж ще питання, що одна справа втрачають машини, інша справа, що машини ламаються, і їх неможливо витягнути сюди для того, щоб відремонтувати. От тільки сьогодні інформація там від евакуаторщиків, та там дотягнути машину, наприклад, звідти сюди в Київ, щоб відремонтувати, це 20 тисяч гривень. Нічого собі. А буває 30 тисяч гривень. Так це ж ремонт уже цілий. Так, а чому так тягнути далеко? А тому що черга на СТО в тому самому Дніпрі, чи десь там в Краматорську, це тижні, а то й місяці. Тому що всі ж хочуть відремонтуватися для того, щоб їздити. І це велика-велика проблема. Я просто розумію, чому питаю, бо, ну, знову ж таки, Антон вже займається зараз в основному тачками, ну, в принципі, тачками займається, тобто машинами і так далі. Мені просто дуже цікаво зрозуміти ще одну таку от неприємну річ. Тебе спитаю, дивись, знаю, що дуже багатьох волонтерів зараз почали на тему, а покажіть листи, а чи ваші машини, а, значить, розбили машину, а де розбили, а покажіть фотки. У тебе нема таких проблем? До тебе ще контролюючі органи не приходять? Ні, до мене, слава Богу, не приходять, і ми, як це, якщо так казати жаргонно, ми відразу робимо все в білу. Тобто це і запити від військових частин, і це і гарантійні листи на митницю. Тобто машина відразу заїжджає на військову частину, а фактично ми займаємося і тільки перегоном, і ремонтом. Але я чув у колег з інших фондів, бувають такі питання, і там питання по передачі. Тобто машину треба правильно передавати, там по автоприймання передачі на військову частину, щоб вона ставала на баланс. Є купа історій про те, як бійці не хочуть, щоб машина ставала на баланс, тому що там якийсь дуже злий комбат забере цю машину у цього бійця і передасть якомусь іншому бійцю. Конкретно у мене і у деяких моїх колег, добрих друзів-волонтерів, підхід дуже чіткий. Машина офіційно заходить на баланс військової частини. Все. Ми розуміємо всі ці історії про те, що у бійця можуть забрати, є якийсь конфлікт внутрішній між бійцем і керівництвом військової частини. Ну, але тут підхід достатньо простий. Якщо боєць не може налагодити комунікацію з командиром військової частини, то у машини доля все одно буде дуже-дуже печальна. Вона не буде на довольстві в цій частині. Невідомо, з яких ресурсів її будуть заправляти, невідомо, як вона буде ремонтуватися. Це ж бійця теж треба відправити на машині на ремонт. Тобто, якщо не можна відремонтувати її на передових позиціях, він має кудись на кілька днів поїхати і відремонтувати. Тобто, якщо немає контакту, машина просто встане під парканами, все. І тут, на жаль, нічого не зробиш. Тут по-хорошому, от правильно, купувати б нові машини прямо від виробника, щоб це було надійніше. А інша справа, ми
ну, виникає питання, може б нам би вже якийсь би заводик, да, десь якийсь пікапний зробити, купити якусь машину, там модель по ліцензії, почати випускати там державними зусиллями, тому що все одно, от в Росії є УАЗ, да? Поганий, непоганий, рогатий, нерогатий, але УАЗ. Є ці, як їх, господі, бронівики їхні, які глохнуть, тігри, да, от, да, і так далі, і так далі. Що є у нас? Це Івеко. Ні, Івека це рись, здається. А, так, да, я їх плутав. Так, да, то рись, а це тігр. Коротше, тігр це газ. От, але, тим не менш, воно є. А у нас є волонтери, які привезуть L200 чи Навару і, значить, її відремонтують і передадуть. У нас є Луаз, я пам'ятаю, колись був завод. Ну, кстати, Чобиніт, між до речі, непогана машина, ну, по своїм, як це... Для військових. Для військових, да. Для військових цілей була б непогана машина. І, чесно кажучи, маючи б такий заводик, трошки її допиляти напільником та поставляти... Ну, вибач, зараз військові пищать від багі. Що таке багі? Це беруть... Просто колеса, підвіску, виварюють якусь там раму, цепляють елементарний двигун, два ковша сидіння і елементарний руль приладу, і поїхали. Да? І їм це підходить з головою. Піска підрона на раз, два, три. Так, так, да, так. А чим це не Луаз? Так. Хороша ідея. Ну, просто це дуже хороше питання, але знову ж таки, ти сам сказав, що зараз окей, Міноборони буде все одно концентруватися на, там, не знаю, на бронетехніці, там, але, хоча там теж велике. На літаках. На літаках, так. Ну окей, на літаках, так. Ладно. Ще про волонтерку хотів спитати. А ти, чекай, ти за кордон їздиш чи ні, коли приганяєш тачки? Ні, я конкретно за тачками за кордон не виїжджаю. А, я зрозумів. Тобто ми працюємо з нашою діаспорою, з небайдужими людьми. Та вони переганяють, переганяють. Які знаходять машини, так, і потім виїжджають люди, завозять машини. Фактично, тобто я машиною вже займаюся, коли вона вже заїжджає в Київ на СТО, ремонт. Ну, а далі вже переганяю на фронт. Ну, просто мене дуже цікавить історія зі шляхом, тому що, знову ж таки, від дуже багатьох волонтерів чую, максимально ускладнена зараз ситуація з виїздом. І, напевно, правильно, бо якщо тільки офіційно понад 10 тисяч нелегальних, нелегітимних виїздів по шляху, люди, які не повернулися, да, то я думаю, це логічно. Взагалі, наскільки це розповсюджено? Чи зустрічалося це в твоїй практиці? Ні. Взагалі? Ніхто Ні. з твоїх знайомих так не робив, так? Да? Тут це ж знову питання донатів. Та, хто донатить, свій цей пухерець фейсбучний. Ну, тобто, люди отакі. Пухерець. Фейсбучний пухерець. Та зразу відеш ти до науковець. От вмієш ти зразу так сказати, що воно роді і цікаво, і противно, ну, звучить так. Знаєш, то як науковець справжній. Да? Фейсбучний пухерець. У вас фейсбучний пухерець вскочив, да? А без якого фейсбучного пухерця? Да. Ну і, напевно, щоб підсумувати, от скажи, будь ласка, знову ж таки, чи стало менше волонтерів, чи стало їх більше за твоїми враженнями, чи як? Тобто, грубо кажучи, ті, хто починав, понятно, ми не кажемо про системних, це ясно. Я маю на увазі, от ті, хто почав там 24 лютого, тоді був великий порив. От за твоїми враженнями, люди сходять з дистанції, люди просто якось, не знаю, інституціоналізуються, чи що от відбувається з волонтерським рухом? Скажімо так, більш глобально, люди вигорають. Це нормально. Минув рік війни, і, в принципі, у нас люди, взагалі, навіть не волонтери, вони просто вже вигоріли. Ну, тобто, в сенсі рік війна. Обіцяли ж 2-3 тижні, ну, максимум 2-3 місяці. А тут вже рік. А з волонтерами те саме. Справа в тому, що ніхто не вчився бути волонтером. Цьому ніде не вчать. Волонтерство — це, в першу чергу, про тайм-менеджмент свій власний, про стосунки з самим собою, із стеженням за своїм самопочуттям, за здоров'ям і так далі, і так далі. А люди насправді багато місяців просто вкалують без вихідних і без відпусток. Да. А потім такий організм каже: Ой, да, я поліжу. От, і лягаю лежати. Те, що я спостерігаю, волонтери йдуть у більшу спеціалізацію, і це нормально. Тобто люди, які намагалися закривати багато питань. Тобто, а знайдіть мені тепловізор, а знайдіть мені дрон, а отут окопні свічки, а отут маскувальна сітка. Я бачу, що волонтери переходять до вузьких спеціалізацій. Тобто людина займається або маскувальними сітками, або от як Міша Мозговой, його дуже обожнюю, він робить окопні свічки ще там, я не знаю, з 15-го чи 16-го року. Я знаю, мені треба окопні свічки, я дзвоню Міші Мозговому. Все, так. Йому треба тільки консервні банки відправляти і парафін. От. Те саме там лента за лентою, наприклад, так, спільнота, яка в Інституті теоретичної фізики системно плете маскувальні сітки і десятки круто квадратних метрів, і навіть, може, мабуть, сотні чи там тисячі цих квадратних метрів передає на фронт. От. В той же час я зустрічаю волонтерів, які намагаються займатися усім, і вони от так і кажуть, що от вони наче щось і роблять, і кожен день у них тисячі дзвінків,
вони комунікують бійців там з таким-то магазином, чи бійців з такими-то волонтерами, чи допомагають затягнути щось з-за кордону. Але вони відчувають, що все, ну, вони просто вже на ізльоті, і вони так і кажуть, що от цікаво, ну, було б чимось зайнятися таким вузькоспеціалізованим, бо вони зараз перебувають в пошуку. Ну, це питання до того, чи знайде себе людина в тому, щоб займатися якоюсь вузькою спеціалізацією чи ні. Те саме стосується фондів. Тобто фонди, вони зараз більше вибудовують процедури, і фондів насправді тисячі, як благодійних фондів, організацій і так далі. Але зараз виживуть, якщо можна правильно так висловитися, виживуть тільки ті, які вибудують внутрішні процеси і будуть просто системно працювати. От чому я люблю там «Повернись живим» чи там фонд «Притули» в тому плані, як великі фонди, а в тому плані, що у них вибудовані в першу чергу процеси. От той самий «Гуркіт», звідки походжу я, мій улюблений «Гуркіт», то те саме зараз відбувається там всередині. Тобто там люди отримують свою спеціалізацію, там той відповідає за один напрям, інший за другий напрям, третій за третій напрям, і далі ця організація вже може функціонувати. Але вже стає менше такого хаосу, що враз і побіжали, давайте варити бронежилети із ресурс москвича. Тобто такого вже, це вже не прокатує. Тобто все має... Все кошти, які скидаються на ці фонди, мають використовуватися максимально ефективно, тому що коштів стає менше, а без організації внутрішніх процесів це неможливо. Ну тут да, беріть приклад «Повернись живим». Для мене це еталонний варіант того, як от люди все це вибудували і тепер стали фактично, я не знаю, вже це не просто волонтерський фонд, це вже по суті таке альтернативне Міноборони, я б навіть сказав, знаєш, по масштабах. Волонтерські корпорації, я не знаю. Ні, ну просто ти бачиш, якими вони, блін, реально сумами ворочують, а головне є, наскільки ефективно вони їми ворочують, це прям да. Але я нагадую, друзі, і от, да, от, до речі, питання до тебе, знову ж таки, що ти порадиш людям, як донатити? Тобто, ну, про маленький донат ти сказав, але стабільно. Кому? Кому ти радиш? Не, ну, це не конкуренція, ну, я маю на увазі, от, ні, якась тактика. От що ти порадиш людям, які хочуть? Нормальне питання. Я завжди кажу, що ти не тільки я кажу, донатити треба тому, кому довіряєш. Тобто одна справа, звісно, можна донатити вже перевіреним фондом, умовно, тому самому «Повернись живим», да, чи «Притулі». Можна донатити фонду, якому ти довіряєш, людей, яких ти там особисто знаєш. Можна донатити волонтеру. От я дуже люблю маленькі волонтерські ініціативи, про які я теж от найближчим часом буду писати. От є такий Олександр, який в Ірпінь завозив продукти харчування. От ми заїжджали в Ірпінь, там їхали на евакуацію, і ми з собою їжу не брали. Ну, тобто це не було наше завдання. Наше завдання було там екстракшн. Тобто, ну, людей вивезти. Да, вивезти. А він навпаки, він туди намагався там, от, тим голодаючим там, людям щось завезти. Зараз він на своєму маленькому бусі, там кожні там, два тижні їде в якісь там села далекі, які він підтримує. І тобто такий волонтер насправді потребує підтримки. Ну це Горовий таким теж займається. Горовий, те саме, да, так. Да, тобто циган, він бере, циган це його, ну він... Ну він так каже. Сумрон, він так каже, так. А то скаже, що от, посмотрите, наконец-то, доказали всі нацисти, друзі. Так, тобто він їздить на своїй машині теж в села, і він закриває абсолютно важливі фронти. І тут слід зрозуміти, що якщо великі волонтерські фонди, вони закривають якісь глобальні питання, там давайте купимо супутник, чи там 100 броньовиків. Але питання в тому, що відвести ровер в якесь село, де цей ровер потрібніший, не менш потрібний, ніж броньовик на фронті, ну, це теж важливо. Це коштує невеликі гроші, але цілі спільноті людей це може покращити дуже суттєво життя. І тому просто кому довіряєш, хто, скажімо так, хто не буде красти гроші, от в кому ти впевнений, тому треба донатити. Да. Ну, тому, друзі, нагадую, що ви можете зайти на сторінку Антона Сененка, у нього там є всі реквізити, і дуже раджу вам це робити. Чому? Тому що Антон – це якраз людина, по-перше, дивіться, він як науковець, він дуже нудний. І це його величезний плюс як волонтера, тому що він реально дуже дотошний. Він реально займається цією автівкою, але повірте, коли ця автівка приходить на фронт, то це реально та історія, яка буде працювати. Тому зайдіть на сторінку, правда, він там, нагадую, пишеться латинкою в Фейсбуці. Латинкою підкреслює, а то потім пишуть, ой, ви сказали, не можемо знайти, тому що він латинкою пишеться. Антон Сененко, не складно, просто латинкою вводите і попадаєте до нього на сторінку. Ну, а далі ви там все у нього написано. На що збираєш, до речі, зараз? На наступну тачку? На наступну тачку, так. Тобто, насправді, я вражений підтримкою людей. Я запам'ятав цю дату, я 20 березня сповістив, що я хочу зібрати на 42 машини для Збройних сил України. І по факту зараз от уже 3 машини придбано, ще 2 в процесі оформлення, і ще 2 зараз в процесі пошуку. Одну машину подарували, я про це буду писати окремо, машина аж в Греції знаходиться, і зараз вирішується питання її логістики. Так, і тобто, ну, я скажу так, десяток машин вже, ну, майже-майже. Але головне питання – це
пошук машин, які живі, тому що Європа порожня. Ну, знайти можна, але це буде така рухляча, да, краще та, не витрачати гроші. Буде витрачатися дуже великі кошти. Так. Мені, до речі, казали, що, наприклад, в Іспанії майже нема тачок, тому що там просто маленькі вулички і там пікапів просто нема. От таких, як нам треба, величезних. Може бути, абсолютно. Так. Це люди, які там, мої, так сказати, скаути, кажуть, що в Іспанію може навіть не потикатися, без сенсу. Є такий жарт серед волонтерів, що найбільша кількість пікапів, які зараз можна знайти і привезти на ремонт і довести до ладу, вони знаходяться на фронті. 100%. І це правда. Там є цілі, можна сказати, вже кладовища поламаних машин, де вона там одна трохи постріляна, у одній там ще щось там відірвано. Інша там просто зламалася, тому що там щось з двигуном. І якби їх витягати, звісно, переправляти сюди і ремонтувати, це було б дуже-дуже добре. Цікаво, чи взагалі таку ідею не приходила до голови нашому командуванню, якби просто хоча б допомогти з евакуацією, там, не знаю, виділити якийсь старий ЗІЛ, який ти будеш таскати, ні? Ну, бачиш, тут історія про те, що кожна машина на балансі військової частини, а, ну, коротше, це головняк кожної військової частини. Вам треба, ви вивозьте. В принципі, в цьому плані, можливо, командування має рацію. Ну, та, тобто, ось вам гаубиця. Вам гаубицю евакуювати? Ну, от знову ж таки повертаємо. Гаубиця чи да, пікап? Вам да. Гаубицю або пікап? Звісно, ну, гаубиця. Ну, логічно, так. Да. Да. Чесно, мені страшно про це питати, тому що, ну, я просто постійно задаюсь цим питанням. От, скажімо так, вплив, понятне діло, що от ніхто нам до кінця не може навіть конкретну цифру сказати, скільки людей виїхало, причому цифри дуже різні, від 8 мільйонів до 2 мільйонів і так далі. Тобто я так і не можу зрозуміти до кінця, скільки людей за кордоном. Ну, за моїми розрахунками, десь 4-4,5 мільйона реально людей зараз за кордоном. Ну, якщо реально брати от, з точки зору, хто скільки виїхало, скільки повернулось, скільки там їздить туди-сюди, ну, десь приблизно так. Але є такі сфери, де, ну, просто все дуже плохо, мені здається. Це наукова сфера, чи я не правий. От поясни, будь ласка, що ще раз відбувається з наукою. Ми з тобою останній раз спілкувалися, здається, десь восени ще. Uh-huh. Ну, якби, от ми пройшли дуже складну зиму. Що відбулося? Взагалі, ще щось животіє чи ні? Наука виживає. Uh-huh. В принципі, базово не змінилося нічого. Uh-huh. Тобто, потужні наукові центри, які в Україні були, ну, тобто, наприклад, Харків, так? Все, його нема. Фактично, ну, там неможливо займатися науковою діяльністю. Ми все це розуміємо. Так само там, той самий Дніпро. А в Херсоні... Дніпрі теж, да? Ну, звісно. Ну, тобто, ну, це проблема, ну, туди теж... Якби... Ну, все-таки там не настільки страшно, як в Харкові, де кожен так, день. Так, там не настільки страшно, але все одно там не можна здійснювати нормально, спокійно наукову це, діяльність. Та саме Херсон. В Херсоні теж університети і тому подібне. Те саме Запоріжжя. Запоріжжя, так. Тобто тут одна справа, що багато науковців, вони, по-перше, полишили терени країни. Якщо ми говоримо про жінок з дітьми, або там про багатодітних батьків. Інша справа, що багато внутрішньо переміщених науковців. Так. І тут особисто мене, от у мене таке відчуття дежавю, як це було в 2014 році, коли Академія наук почала переміщувати свої академічні установи з Донецька. Вже тоді захопленого цими проросійськими сепаратистами разом з російськими цими військовими, переміщувати ці інститути, наприклад, в Київ. І люди отримували фактично приміщення, але все їхнє обладнання. Все було там, да. Все лишалося там. І фактично люди вимушені були відбудовувати заново там свої лабораторії. Дехто був переміщений в Харків, так? І тут така іронія долі, що перемістили в Харків, так? Вони почали відбудовуватися, і тут... Получіть і розпишитесь. Якщо ми говоримо про те саме радіотелескоп УТР-2, він фактично знищений російською армією. Тобто антени самі лишилися. Це Чугуїв ти маєш на увазі, то що біля Чугуєва? Боже, якесь село. Ну, біля Чугуєва ж, да? Так? Так. Да, я розумію. Да. От. І там вивезене все обладнання, повністю все розграбоване. Там були позиції російських військових, і як, ну, ти дивишся на це все і просто думаєш, ну, це божевілля якесь. І фактично науковці, які працювали на цій установці, яка давала результати світового рівня, вони фактично вже не можуть здійснювати свою пряму діяльність. І такі установи теж є, і на півночі Київщини були подібні наукові установи. А скільки прильотів було по науковим інститутам в Києві, які займалися дуже важливими для оборонки науковими роботами, і були цілеспрямовані прильоти саме по цим корпусам. По цим, по суті, науковим лабораторіям, по цим цехам. Ну і це все йде в одному ж тому самому розрізі, як і прильоти по заводам «Укроборонпрому». Тому що я нагадаю, що нинішня війна, вона високотехнологічна, про тому, що росіяни там закидують нас м'ясом і залізом, але базово ми можемо перемогти тільки високими технологіями. Росіяни не дурні, вони це теж розуміють. І тому вони так само на рівні з виробничими потужностями намагаються
максимальним чином зменшити наш науковий потенціал для того, щоб його, щоб ми не могли виробляти зброю. Але якщо чесно, те, що я спостерігаю нині, ну якби і держава не докладає особливо зусиль для того, щоб наші науковці там допомагали армії робити якусь високотехнологічну зброю. Тобто нічого з цього? Є певні оборонні програми, але чесно, масштаб, ну я взагалі не бачу масштабу. Тобто те, що, наприклад, там з відкритих джерел, про що от я, наприклад, з подивом дізнався, виявляється, що ці всі ракети і там і дрони, які збиваються, вони досліджуються системно нашими науковцями для того, щоб розбиратися, що це таке, як цим краще цьому протидіяти, таке інше. Є у нас інститути, які займаються там новими сплавами там для тієї самої броні. Є у нас інститути, які займаються там іншим обладнанням. Але це не той масштаб. Коли у нас базово науковці зараз посаджені фактично на голодний пайок, інакше це не назвеш. От, наприклад, мій інститут конкретно працює 3 дні на тиждень, тому що фінансування недостатньо. А при цьому ми пам'ятаємо, що ще до широкомасштабного вторгнення наукова сфера – це сфера, яка взагалі не балувалася коштами. Тобто це у нас там тільки в законі прописано, що молодший науковий співробітник має отримувати подвійну середню зарплату по промисловості. Такого ніколи не було, тому що кожного року бюджетний там комітет писав, що грошей немає, так що будете отримувати свою ставочку і не просіть нічого більше. Тобто це і так сфера, з якої постійно було вимивання мізків. Зараз фактично науковці фізично прив'язані до своїх місць, але вони фактично животіють. І фактично зараз, як-ніяк, є найкращий шанс запустити якісь широкі оборонні програми, створити українську DARPA, нарешті вкластися в ці технології, почати залучати іноземні технології, осаджувати їх тут, щоб наші науковці якось їх розвивали далі чи виробляли свої. Але я цього не спостерігаю, чесно. Може, я чогось не знаю, можливо, це величезна державна таємниця, але якщо чесно... Ну дивись, у нас вже стався хороший момент. Я думаю, ти як людина, яка доклалась, ну чи не найбільше для боротьби з цим позорищем, який Зеленський тримав 3 роки на посту міністра освіти, плагіатора Шкарлета. Ну, це більш огидного персонажа просто знайти складно, чесно, людина. Я просто нагадаю, чому я це кажу. Людина, яка займає пост міністра освіти, і коли відповідна інституція доводить, що він зробив плагіат, ця істота йде в суд і намагається ні-ні-ні, не довести, що він не плагіатор. Він намагається довести, що і от ця інстанція, яка має перевіряти доброчесність наукової роботи, не має права оцінювати, чи він плагіатор. А потім він ще лицемірно пише в телеграмі, що, як я і казав, плагіату в мене немає. Хоча насправді дійсно. Цікаво, де він спливе. Ну ладно, піде до свого університету. Я думаю, він не пропаде, слухай. Та-да, він там нормально вже накашляв, ви розумієте. Але я до чого це все кажу? Прийшов новий міністр, пан Оксен. Ім'я таке, знаєш, як хімічний елемент якийсь так звучить, знаєш, реально. Ну, серйозно. Майже оксиген. Да, ну, почти, так. Да. Може, щось зміниться з ним? Я не знаю, може... Ну, коротше, от, чи пов'язані якісь надії вашого співтовариства з зміною міністра? Ні. Ой. Ні, дивись, ні. Дивись. Да. Я дуже обережний в оцінках. Дуже обережний в оцінках. Я пана Оксена не знаю. Історія з плагіатом, який у нього знайдений активістами. Вона... А це саме плагіат, чи все-таки це самоцитування? Ну, давай так. Ну, дивись, там шматки тексту, з того, що я читав, тобто там шматки тексту, вони не схожі на самоцитування, але він подав заяву в НАЗЯВО. Я думаю, що це той випадок, коли, знову ж таки, має НАЗЯВО розібратися. Але вже, я скажу так, осадочок уже дуже неслабкий. Дуже неслабкий. Слухай, осадочок. Ну, так, як у нас наукові роботи писали, в основному, в гуманітарних сферах, друже? Ну, давай чесно скажемо. Це ж от, тому це ви там фізики сидіте там. Слухай, дивись, мене в цій історії взагалі бентежить і найбільше напружує те, що от нам постійно от дають якусь кандидатуру і все, от з нею працюєте. От розумієш, от згадай, з чого починалася ця влада? З того, що ми будемо робити відкриті конкурси на посади, тра-та-та-та-та-та, кожен буде долучений, ми все будемо обговорювати. А тут нам кажуть, дивіться, є реально чорт, і ось вам нова людина. Кого ну, з фронту обираєте? Людина все-таки. Так, да. Кого ви обираєте? Ну, понятно, що нову людину, тут взагалі нема про що говорити. Але тепер дискусія звелася до того, чи він патріот, чи не патріот. Ми ж взагалі не про це маємо говорити. Ми маємо говорити про програму діяльності, про те, яку користь він принесе. І от саме з цієї точки зору, що поки що нічого не зрозуміло, ну просто тому, що ще дуже, скільки він там приписав, да, дуже мало часу пройшло, тому я кажу, я дуже обережний в оцінках, але я закликаю як це і не очаровуватись, не очаровуватись, так, і не гнобіть. Тобто треба почекати, але сам факт того, що нас відразу поставили в безальтернативний сценарій,
От мене це відразу напружує. Ну. Тобто, ну серйозно. Ну, це фірмова стилістика пана Зеленського, що ж ми хочемо. Так, так. І варіанті. Я розумію, от знову ж таки, за досвідом Шкарлета, що б там потім не виявилося, припустимо, чисто припустимо, там Оксен виявиться дуже поганим міністром. От припустимо, чисто гіпотетично. Від того, що учених будуть бомбіть, нічого не зміниться взагалі. В принципі, рівень управління от освітянською науковою сферою за останні там 3, вже майже 4 роки, він показав, що в принципі нікому до неї немає діла, до цієї сфери. От чесно. І те, що зараз там кажуть, що там будуть звертати увагу там, на профтехосвіту, та дай Боже. Дай Боже, що прийшов новий міністр, у нас почали розвивати профтехосвіту, яка насправді мертва. Mm-hmm. Абсолютно мертва. Тобто у мене є відгуки викладачів університетів, в які приходять випускники профтехучилищ, і викладачі університетів просто докладають більше зусиль для того, щоб їх чомусь навчити, аніж для випускників шкіл, які теж у нас не є ідеальними. Дай Боже, щоб новий міністр у нас звернув увагу там, на науку, щоб він брав участь в засіданнях Національної ради з питань розвитку науки і технологій, щоб у нього була плідна співпраця з науковим комітетом цієї Нацради, щоб у нас забуяв там Національний фонд досліджень, щоб у нас нарешті почалася атестація національних академій наук, яких є у нас, підкреслює, 6, а не тільки одна, і до багатьох з них є претензії, і щоб ми нарешті побачили, що у нас є, чого немає, щоб у нас дійсно міністр на бюджетному комітеті виходив і казав, та вибачте, як може молодий науковець в країні жити на 6-7 тисяч гривень, взагалі в своєму розумі, коли ви там, я не знаю, судді отримують там по 200 тисяч, а ще хтось там отримує по 80 тисяч і так далі. Тобто, якщо так буде, не питання. Ну, тобто, але питання з плагіатом все одно лишається. І я це підкреслюю чому. Науковців від цього реально курвить, і науковців слід розуміти. Тому що питання плагіату, воно ключове, насправді, для самих науковців. Тобто, про управління наукою і освітою – це окреме питання, а от саме по питанню доброчесності і для характеризації уявлення чиновника, загалом, я зараз не конкретно про Оксена, а чиновника загалом про наукову сферу, це дуже показове. Тому що якщо ти сплагіатив, а не винайшов нову ідею, тобто фактично вкрав чиюсь наукову ідею, ну для науковця це головне. Тому що у науковця в житті, в принципі, окрім його ідеї, яку він винайшов, вигадав, винайшов, щось відкрив, нічого в житті більше немає. Його навіть гроші не так цікавлять, ну хіба там, щоб з голоду не померти, щоб штані драні не були, то це дуже важливо. Mm-hmm. І коли там хтось так легковажно дуже каже, та ну плагіат тут не головне, головне, що людина з фронту патріот і зараз, щоб він навів лад, так, те, що патріот – це добре, те, що з фронту – це дуже добре, те, щоб навів лад – це офігезно, але не знецінюйте думку науковців щодо того, як вони ставляться до питання академічної доброчесності. Навіть нема що додати. Все чотенько розложив, як боженька, знаєш, реально. Слухай, ну, але тепер от таке питання, я ще раз трошки повернусь з приводу, от, хто в країні. Я так пам'ятаю, що ти розказував дуже правильно, що у нас так, то науковці в основному це були жінки. І в дуже великій кількості. Десь, вони вибач, 50, десь відсотків 50 на 50, мені здається, якщо пам'ять не зраджує. І в цьому плані, як це, у нас же ж, в принципі, правильна тенденція до того, що там у нас були рівні можливості для жінок і чоловіків, так. І от інколи це подавалося навіть як перемога. А подивіться, у нас в науковій сфері от жінок от майже половина, там, чи там більша половина. Але ж ніхто насправді не казав другу половину правди, що насправді в нашому суспільстві так прийнято, що чоловік має заробляти гроші. А гроші в науці не заробиш, і тому чоловіки в науку не йдуть. І це абсолютно щира правда. Оце повна правда. Тобто, якщо завтра зайдуть в науку гроші, то я думаю, що тенденція може трошки змінитися. Ну, хоча навряд. Інша справа – керівні посади. Так, тут по керівним посадам дійсно, от в тій самій українській науці, недороботочка, і цей шлейф тягнеться, мабуть, ще з радянських часів. Я, знаєш, про що? Я навіть не про там, не дай Бог, не про гендерний баланс. Ага. Я про те, що ти розумієш, просто чисто по моєму колу, я бачу, як багато жінок-науковиць виїхали. І в чому проблема? Якщо от це хороші науковці, да. Хороші, то вони там всі вже прилаштовані, друзі. І проблема в тому, що вже пройшло понад рік. Те, про що ми з Антоном говорили ще, коли ми перший раз там в ефірі були десь там, це коли там було, в травні, в червні минулого року. Щось кожним місяцем дійсно висококваліфіковані працівники,
Вони не будуть там сидіти на, там, на якомусь соціалі і кататися по Германії. Ой, клас, нам платять 400 євро, ми поїдемо в Мюнхен, пофоткаємося. Я знаю, таких теж істот дуже багато. Ні, вони працюють кожен день. І от що буде далі? Вони повернуться в Україну? Чи коли відкриють кордони, їх чоловіки просто скажуть, ну, спасіба, я поїхав. І тоді, і зараз я кажу, що з кожним днем, з кожним місяцем Україна втрачає своє майбутнє. Тому що ти абсолютно правда. І головний анкер для жінок в Європі – це діти. Діти змушені вже йти в садки, змушені йти в школи. Не можна життя на паузі тримати вічно. І дійсно, поїхало дуже багато науковиць, які можуть себе реалізувати. Особливо це стосується природничих наук, я підкреслю, тому що, в принципі, математика, що тут, що за кордоном однакова, біологія така сама, хімія така сама, вони дуже швидко... Мову вивчили все. Да, тобто це не історія про те, що виїхали і змушені там, на жаль, працювати там десь прибиральницями або офіціантками. Ні, вони відразу знаходять собі якісь гранти, програми, тим більше віддати належне нашим європейським партнерам і американським партнерам. Вони надають такі гранти для українців, які вимушено переміщені на нові локації. Надаються такі гранти, і все, і люди працюють. І дійсно, я абсолютно підтримую твою думку про те, що коли ми переможемо, кордони відкриються, таке може бути, що просто ми отримаємо величезну демографічну кризу, тому що чоловіки вже поїдуть до жінок і до своїх дітей, тому що там умови об'єктивно кращі. І оце той момент, коли від того самого нового міністра і від інших міністрів я б хотів нарешті почути притомний план. Ну, вони ж там сидять, вони щось там вирішують. Як, план, людей, як ми будемо повертати українців назад в Україну? За рахунок чого? Тобто ми чуємо там про щіпать гусей, ми чуємо там про... ну, це я гетьманцево обожнюю, да. Значить, ми чуємо ці всі різні історії, потім ми чуємо там Колю Каклету і так далі, і так далі. А люди задаються питанням, окей, ми перемагаємо Росію, так, а добре, що буде далі? Де судова реформа? Ой, ну так. Як-то навіть неудобно. Навіть якось незручно про це питати. Ось і все. Де пандуси? Де нормальний громадський транспорт? От в Києві, ти знаєш, я начитався цього Фейсбуку, я дуже рідко зараз Фейсбуку заходжу саме почитати, але я дізнався, що у нас дійсно будується якийсь новий міст на якийсь острів. І там що, ти не чув такого, ні? А, це на Оболоні, напевно, мається на увазі. На Оболоні якийсь міст, він, в принципі, красивий, да, там якась там закордонні партнери виділили. А, Спарка Наталка, да, здається. Да, виділили закордонні партнери гроші. І я от прочитав, я не пам'ятаю, кого я прочитав, можливо, Пасюту, можливо, ще когось. Але правда, от мерія Парижа дивиться на Київ і така, ух ти, у вас таке класне місто, у вас вирішені всі транспортні проблеми, у вас чудові тротуари, у вас там, я не знаю, класна система електронного квитка в маршрутках, або навіть взагалі маршруток немає. А давайте ми вам збудуємо міст з нікуди в нікуди. І ти такий, серйозно? Ну, зате красиво. Да. І при цьому ти їдеш, значить, по Дарницькому цьому мосту, і там ями вирви такі в половину колеса, транспорт громадський зупиняється під час повітряних тривог, взагалі не обґрунтовано. Ну і ти на все це дивишся і думаєш, ну камон. Да, до речі, да, я і забув. Так це ж, здається, воно за чи гроші? Воно ж, по-моєму, там нам типу, якийсь грант виділили. Да, да, грант. Якщо мені пам'ять не зрадує, але я просто тут, не пам'ятаю. Тут сенс цього посту з Фейсбуку в тому і був, що проблем в Києві взагалі немає, тому давайте нам закордонні партнери такі подивилися, давайте ми вас будуємо міст. От з парку на острів. Ну, красиве же. Да, так, може ви нам видасте гроші на ремонт бомбосховищ, там, я не знаю, на термомодернізацію, ну, я не знаю, на що завгодно, ну, приберіть маршрутки, давайте всюди будуть великі автобуси. Ні, міст. Автобуси було б непогано, да. Ну, кстати, автобусів видно, що нам багато чого понадавали, тому що я бачу багато різних видно, нових автобусів з'явилося. Там і видно, що це Ріга, там ще там хтось, ну, трамваї там нові, я бачу, красиві ходять. Ну, ладно, то таке. Це тема для окремої розмови, насправді. Просто я до чого веду, розумієш, мені просто цікаво, ну, дивись, от є якась межа, де наука буде не відновлена, ну, не те, що не відновлена, все можна відновити при бажанні. Можна і з нуля побудувати і так далі. Чи є якийсь момент, коли це буде просто вже все, катастрофа? Ні, на жаль, не можна буде відновити. Це таке помилкове судження від початку. От ці східно... Як це правильно сказати? Ну, там Південна Корея, Сінгапур. Східноазійські тигри. Східноазійські тигри, ось. Абсолютно правильний термін. Вони вкладають мільярди доларів в те, щоб розвивати власну фундаментальну науку. І платять шалені кошти, в тому числі українським науковцям, яких теж запрошують до себе в країну, для того, щоб вони створювали оці їхні вже наукові школи. Наукова школа – це дуже-дуже
дуже потужна штука, але вона дуже крихка. Якщо наукова школа руйнується, тобто відбувається розрив поколінь між науковцями, які корифеї там в якійсь сфері, і молоддю, яка не приходить в цю сферу, ця наукова школа просто відмирає. І тобто ми можемо втратити там от повністю школу там якихось, наприклад, виробництво сплавів металів. Блін, ну це просто, да. Це трагедія. Так, да, я знаю, ти знаєш, я знаю конкретну історію одного заводу оборонного, українського, де керівництво заводу їздило за пенсіонерами, ветеранами праці, приїздило до них додому, пропонувало дуже шалені гроші, привозили їх на роботу для того, щоб вони вчили молодь. Це вже відбувалося. Тому що, це до Великої війни. Так, це до широкомасштабного вторгнення. Зараз всі ці історії повторюються і на інших підприємствах. Тому що виявляється, а нам потрібні свої технології, а виявляється, не все можна купити. У нас ж повісточка яка була? Головне гроші. От ми будемо сіяти там зерно, збирати врожай, буде багато грошей, якщо понадобиться, то ми купимо. Ну і що, купили в лютому, в березні? Як там в квітні купували? Багато? Зараз досі купуємо. Так, зараз досі купуємо. А виявляється, свої технології треба, свої там саушки, свої безпілотники. А свою броню, тому що світло навіть не стільки... Давай зі снарядів почнемо, хоча б, да. З виробництва порохів, да, а то, знаєш, там, так. Саушки, да? Ми да. Катати стволи розівчилися, ми на свої, да. Здається, ми їх могли випускати тільки на НКМЗ і Маріуполі, все. Так, а те, що ресурс наших стволів був менший, ніж за російський. Ну, так це логічно. А що таке ресурс ствола? Це матеріалознавство. Так. А що таке матеріалознавство? Це треба роками посидіти над різними графіками, посидіти в лабораторії, почухати потилицю. Ну, у нас же про це ніхто не говорить, у нас же все можна купити. На Аліекспресі замовити, за 2 місяці припливе в контейнері. Отаке. По Дніпру. По Дніпру. В Росії. Через Білорусь. Якраз там. На баржу. Якраз стволи відправлять, так. Із дерева. Хіба що. Це смішно, якби не було так сумно. Ну, я, звичайно, не буду тебе там питати з якимись подробицями. Тим більше, це точно не тема для публічного обговорення. Хоча в мене є декілька питань до і Укроборонпрому, і до Міністерства оборони з точки зору от саме використання наших нехових потужностей. Окей, от зараз я бачу, Укроборонпром став такою помпою, знаєш, реально викладати фотографії, що ми нарешті налагодили виробництво там 120-мм мін, 152-мм снарядів. Ну, тобто, по факту, снаряди для радянських, підкреслюю, радянських калібрів. І у мене що-то прям мучить, прям от дуже сильно мучить підозра, що мова йде про те, що просто, грубо кажучи, нарешті за 1,5 роки дійшло, що можна просто-напросто, грубо кажучи, якісь там форми кооперації зі Словаччиною зробити, з Болгарією зробити, з Польщею зробити, з Чехією. Тобто на їх заводах, на їх виробництві ми почали випускати там свої снаряди. Мені просто дуже цікаво, з твоєї точки зору, наскільки українська наука, ти сам сказав, що дуже мало уваги і так далі, ну але от у нас там були якісь розробки, ще щось. Ну, українська наука здатна на якісь серйозніші історії, чи вже, чесно кажучи, з такими розкладами можемо попрощатися? Досі здатна, якщо всі наукові колективи будуть повернуті назад в Україну, досі здатна. І зараз багато чого робить. Але питання, чи будуть їх повертати, тобто, чи буде куди повертатися. Потрібна, по-перше, модернізація наукового парку. Абсолютно, це вже очевидно. Що це означає? Ти поясни, будь ласка, модернізація. Нове обладнання. А, ну, понятно. Нове обладнання. Просто розумієш, навіть мікроскоп, на якому працюю я, це мікроскоп відносно свіжий. Це мікроскоп орієнтовно 2006-2007 року. Я зараз погано пам'ятаю. За нинішніми мірками, це вже дуже-дуже свіжий прилад. Але, вибач, в Європі такий прилад вже помінявся рази 3. Логічно. На новий. Ось і все. І мені мої колеги-науковці можуть заздрити, ну, бо в мене досить свіжий прилад, бо вони можуть працювати на приладах 90-х, 80-х. Наприклад, у нас є одна установка Рібера, так вона взагалі 75-го року. І дає дуже круті результати, які публікуються в дуже крутих виданнях. Але ну, це ж смішно. Це ж реально смішно. Коли ти приїздаєш там кудись в Німеччину, там, в Дрезден, в університет, ти дивишся, а там турбомолекулярні насоси, тільки в одній лабораторії їх більше, ніж, мабуть, у нас по всій Академії наук. А там тільки в одній лабораторії. Так, бо він коштує, як легковий автомобіль. Бо там в Німеччині чомусь розуміють, що таке технології. І потім ми купуємо німецькі автівки, захоплюємося гепардами. Зброєю, да. Захоплюємося їхніми танками і так далі. Хоча це, до речі, розробки ще 70-х, 80-х років, до речі.
Що тоді казати вже про їхні сучасні технології і сучасні розвитки? Ну, у них теж зі зброєю проблеми, але це вже інша історія. Ні, я вважаю, що це взагалі історія про те, як російська агентура розвалювала німецькі бундесвери. Ну, і це теж, хоча зверни увагу, що компанія Rheinmetall, якщо мені пам'ять не зраджує, настільки унікальні заробітки показала за минулий рік, що там просто всі дружно всі рішили, що ой, клас, так, оказується, на це можна зарабатувати. І такі дідушки з 80-х годів дивляться, да, можна було зарабатувати, да. Ну, ладно, то вже, звісно, не наші проблеми. Хоча нам завод обіцяють танковий побудувати. До речі, я скажу з приводу «Укроборонпрому». Я не знаю, як там насправді, бо я не долучений до цієї структури. Але тут важливий момент, що ж дійсно вони зробили технологію виробництва снарядів, і хай вони там виробляються за кордоном, то таке. Це дуже важлива штука. Найголовніше взагалі в усій цій історії – це технології. Як зробити снаряд таким, щоб він був збалансований і щоб він розламувався, коли потрібно. Тобто він не розламувався в стволі при пострілі, але коли він влучав, він розламувався на величезну кількість уламків потрібної кількості, потрібної якості. Угу. То якщо ці технології дійсно у нас відкатуються, потім немає жодних проблем повернути їх сюди зі верстатним парком і почати виробляти це все тут. Я трьома руками за, чесно. Я тільки за, я просто вибач, ну... Мені просто дуже дивно, дуже багато таких моментів. Хоча, знову ж таки, треба розуміти, що ми попали в екстраординарні обставини, у нас величезна кількість підприємств явно вивозилося. Знаєш, їх треба приїхати кудись поставити, щоб туди калібр не прилетіло. Я знаю історії, мабуть, це не державна таємниця, але інколи... Ну, без підробиць просто. Да, але інколи працівники УОПа працювали в Голубополі. Просто під деревами натягували тент і працювали. І чи це ті історії, як оце, ну там багато міфів про Другу світову війну, як радянські заводи вивозилися, але ж там були такі історії, що станок вивозився в чисте поле, а вже навколо будувався завод. От приблизно те саме пережив УОП, мені здається, в березні-квітні минулого року. Ой, багато про що хочеться поговорити, то не будемо без подробиць, тому що не треба. Так, то мого куратора засмикалося око, все-все, я нічого не будемо казати, ні про які заводи. Міше, я так боюся, що все одно росіяни. Ну, не все, звісно, вони знають, слава Богу, я так думаю, далеко не все вже. Все-таки... Останнє питання. От дуже часто мене, от реально, це завжди мене просто виносить мозок, що от реально дуже старі співробітники часто виходили наводчиками там, на ракети і так далі. От за твоє враження, багато таких людей ще лишилося? От саме в таких науково-виробничих? Просто по враженню. Ти знаєш, чесно, я навіть таких історій не чув, і просто через те, що я не стежив. Я тобі чесно скажу. Мене, в принципі, вражають люди, які на своє місто наводять ракети, і що у цих людей в голові, я взагалі дуже слабко уявляю. На підприємства свої наводять, на самого себе. Навіть. Але мені здається, що вони виховані, мабуть, на якійсь радянській пропаганді, вони вважають, що вони дуже круті партизани. Павлік Морозов. Да, Павлік Морозов, якщо навіть вони постраждають, але ж вони за праве діло, ми побідімо, і зараз тут. І ще чуть-чуть, нам день простоять до ночі продержатися, і зараз вже Красна Армія на Т-34 з красними флагами в'їде в ту нацистську Україну. Враг буде розбит, побіда буде за нами. Так. Ну, це так просто не міг. До таких історій насправді дуже отак. СБУ постійно викладає. Там накрили кого-то інженера, який там наводив, там якогось там, не знаю, разноробочого, ще кого-то. Дивись, тут я процитую, можливо, Пашу Казаріна, він дуже часто це повторює. У нас же ж не можна практично жодну сферу розглядати як сферу собі. У нас кожна сфера – це фактично розріз українського суспільства. По факту так. Абсолютно. Тобто, якщо є 1000 працівників заводу, ну там, ну полюбасу, от я не знаю, який зараз відсоток проросійських налаштованих громадян, мало, ну припустимо, там 2-3%, так? Мало, але таких є. От реально упоротих. Да. Ну ось, будь ласка, ти вже отримаєш тільки там 20-30 людей, які будуть в телеграм ФСБшнику скидати, а ви знаєте, у нас на завод заїхали якісь контейнери, треба по ним багахнуть. І все. Я скажу тільки одне, якщо вже воно так буде, я дуже сподіваюся, що цей урод, який це робив, буде поближче до цих контейнерів. Ну, бо, да, ну, якби, все ж по-чесному. Ти ж хотів? Так, да, получи. Антон Синенко, волонтер-науковець. Нагадаю ще раз, друзі, підтримайте, будь ласка, його волонтерські справи. Це дійсно дуже важливо. Заходьте до Антона на сторінку латинкою, підкреслюю, на Фейсбуці, латинкою пишеться. І там у нього є всі реквізити, він за все звітує. Тому дуже раджу, тому що Антон – це дуже ефективна і крута допомога в своїй сфері. Повірте, автівки – це... Робочі конячки війни, по-іншому ти її не назвеш. І без цього нічого не робиться, повірте, на передовій. Ну, я принагідно подякую просто людям, які підтримують, тому що я вражений, чесно. Ну, от вразьте, будь ласка, Антона ще більше. До зустрічі.